Валентина Іванюк – жителька села Залісся-2 Кам'янець-Подільського району. Розповідає, з 2016 року здавала молоко підприємиці сусіднього села Нігін. До квітня 2018-го жінка розраховувалася за молоко, а з травня по серпень гроші не віддала. У мене було 3 штуці корови, худоби, мама старенька, тато старенький. І я одна обходила ту худобу, щоб я в 4 часа здавати, вставала, щоб здоїти, здавала, а вона обманула. І не тільки мене, всі, і Дубинку, і всі села, окружні села, всі обмануті. І все то говорила, обманювала всіх людей. От. І це 8, мені річно вина, 8,5 тисяч гривень. Ми їздили до неї кілька разів додому, просили її, добре я віддам, і ми так вірили і здавали. У мене, наприклад, липень, серпень, вересень, у мене 5200 вона мені повинна віддати. І от до цих пір, не знаю, ніякого результату, і зверталися ми в районну міліцію, там ми писали заяви, там теж ніякого результату нема. Світлана Ткачук проживає в селі Думан Кам'янець-Подільського району. Каже, здала 6773 літри молока, за які мала би отримати 30 тисяч гривень. Жінка додає, на телефоні дзвінки підприємиця відповідає смс-повідомленнями. СМС-ки, вона дуже багато смс-ок писала. То мама слаба, то сестра слаба, то віддам нині, віддам завтра, віддам через тиждень. Ну, до сих пір ніякого результату. Не хотіли здавати люди, вона прямо плакала на коліна, ставала, щоб її не лишали без роботи, бо в неї діти. Ми її вірили, здавали, копійки вона не давала. Ну, вона казала, що я віддам вам, вірте мені. Жителі сіл Залісся-2 та Думан сказали, що підприємиця, яка не розрахувалася за отримане молоко, на їхні номери телефонів не відповідає. Тому я спробую зателефонувати зі свого. На мій телефонний дзвінок жінка теж не відповіла. Староста сіл Залісся-2 та Дубинки Віталій Сьомко каже, підприємиця ігнорує звернення від сільської ради. Перші роки вона розраховувалася з людьми, кажуть, що були нею дуже задоволені. Останні 2 роки почалося таке, що не всім почала віддавати гроші. Хто до неї сильно надзванював, тим одним віддавала гроші, потім другим не віддавала. Ми робили до неї від імені голови звернення, і я возив в Нігін це звернення від людей, що просимо розрахуватися з людьми, оскільки будемо звертатися до суду. Вона ігнорувала ці всі. Віталій Сьомко додає, восени минулого року з листом від сільської ради звернулись до Кам'янець-Подільського районного відділу поліції, де їм відповіли, заява має бути від конкретної особи. Тоді, в січні цього року, до поліції звернулися жителі цих сіл, написали заяву на підприємицю, але, каже Валентина Іванюк, відповіді не було. Начальник слідства майор поліції Сергій Васильєв прокоментував дану ситуацію так. Одна з недобросовісних закупівельників молочної продукції набрала в людей продукцію, тобто молоко, і не порозраховувалась відповідно отриманих товарно-матеріальних цінностей. Станом на сьогоднішній день кримінальне провадження перебуває в провадженні, здійснюється вичерпний перелік процесуальних та слідчих дій для встановлення істини в справі і збору відповідно доказових матеріалів, щоб пред'явити підозру або спростувати дане твердження. Сергій Васильєв додає, відкрито кримінальне впровадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.